Дай Боже щастя, народ! Радий вітати вас на моєму каналі. Продовжуємо проходження рісен. Сьогодні у нас, ой, не так багато роботи. Загалом. Хоча робота справді є. І перш за все, робота негарна, неприємна. Якщо переводити це на реальність. Але як ігрова механіка, то нічого особливого. Зараз ми будемо намагатися обкрадати усе можливе. Усе, що тут трошечки криво лежить. Навіть якщо воно і не криво лежить, ми все одно його викрадемо. Почнемо ми з Офісу Інквізиції, якщо можна про нього так виразитись. Тут просто, я перевіряв, є склад зброї, який, не, ну, забираючи який, це не вважається крадіжкою. Отак. Упс. І ніхто не свариться. Звісно, що воно коштує копійки, але нам ці копійки зараз дуже потрібні. Адже нам потрібно заробити як мінімум 200-500 золота. Для того, щоб викупити чаші, котрі необхідні для просування по сюжету. Для завершення сюжетної лінії по вступу в інквізицію. Тому двері можна закрити. Не хочу, щоб мене бачили, що я тут шарюся по складу. Звісно, що як ігрова умовність, оці мої дії ні на що не впливають. Якщо брати, то це, типа, реальність. О, взлам замка. О, йолки-палки. Так, тут, по-моєму, так, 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 yes. В порівнянні з готикою процес взлому замків спростився. Тут уже світиться напрямок, який ти обираєш. Це зручніше. І ще один нюанс. Я тут, коли гуляв в проходженні, яке не записалось там, де в мене мікрофон глюкнув, я завітав на одне таке цікаве місце і знайшов там лук. Перш за все, я шукав там помічника для коваля. І воно... Я ще роздумую над тим, я спочатку виконую завдання по вступу в інквізицію, а потім спробую поговорити з ковалем на рахунок того посуху, який... Так, а як я туди заліз був? На рахунок посуху, який він виготовив, це ось там, по-моєму. О, тут обіжений Тоні сидить. А, я згадав, як я туди заліз. Я нишпорив ось тут. І ось тут. Зараз ми, відповідно, будемо лазити по всіх шафках, по всіх закоулочках. Я думав, можливо... Там нікого нема. Окей. Так. Так. Уф. Не думайте, що в мене десь записані є коди до дверей, якщо так можна, як взламувати ці двері. Ні, я зараз я так само намагаюся їх взламати чисто наугад. Я просто пам'ятаю деякі комбінації, як вони загалом виглядають. Їх тут небагато, в готиці їх було більше, в різані менше, але відповідно це не означає, що це набагато гірше. Їх там декілька варіантів. О, ось, ось він. Лук і стріли. Яблучко.
Ром. Це, до речі, якщо раптом ви продали весь алкоголь на початку гри, який у вас є, і Джек у вас попросив ром, то можна забігти сюди, забрати цей ром і поділитися з Джеком. Чи хто там просив ром? Там багато хто просить алкоголь. Так, тут ще недостатньо пізно, щоб вони розлізлися. Тут ще всі. Ні, не всі. Коваль тут не тусується. Я завжди забуваю чарівну кнопку. Так, я повернувся, перепрошую. І так, зараз оцей тіпчик, який тут ходить, недобре, що він тут ходить, нам би добре, щоб він здимів. В принципі, нам потрібно, щоб більшість персонажів зараз пішли геть, але поки що пішли геть, тобто спати, щоб ми могли залізти в необхідні нам місця. Побіжимо, напевне. Почнемо зі складу. Почнемо зі складу, який нам пропонував. Як його там звали? Ця погана в мене пам'ять на імена. Оцей доновий прислужник, який тут тусувався, якого ми вигнали за рахунок того, що здали його. Ні, Гернандес там, а цей. Ось він стоїть. Караско. Точно. Караско. Караско. Ось тако. Ти нікого і нічого не бачиш. Так. Окей. Так. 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 Окей. Знову ж, ви побачите, які паттерни замків використовуються в процесі, як я буду їх зламувати. Ну і повторюсь, що вони тут доволі одинакові. Зараз ми тут назбираємо в основному хлам'ю. До речі, якщо б ми вибрали шлях Задона, то в основному ми б мало де знаходили оці шкури. Я погано виразився, але загалом шкури шукати було би трошки проблематичніше, адже основний варіант, який пропонують оці донові прислужники, це типу, іди да вкради. І от обчистити цей склад можна заодно виконати завдання по пошуку цих шкур. Ой-ой-ой! Я налякався, гадьониш. Я йду, тільки не бийся. Все. Поганий з мене крадій. Окей. О, як я налякався, жесть. Мені не можна грати в жахастики. Тому що я жесть який лякливий. Я дуже швидко поринаю в ігрову атмосферу. І в мене є нестримне бажання купити камеру. Це одна з моїх наступних покупок, які я планую для розвитку каналу. Я планую купити камеру і записати жахастик. Я сподіваюся, вам він буде цікавий. Dead Space називається. А тут я, по-моєму. А, так, тут я був. Тут нічого цікавого. Мені треба туди. А то він мені налякав мене, гадьониш. Деякі замки ми тоді не відкривали. Отут ми, по-моєму, та обнишпорили більшість замків. І скриня Романова. Окей, пробуємо так. Не вгадав. Так.
Окей. Всяке срібне приладдя, чаші і тому подібне нам дуже пригодяться. Ага. Ці, цей верхній. Поверх. Немає прямого доступу. А як сюди вийти тут? Немає сходів? Немає, походу. Як ви сюди заходили? Нелогічно. Окей. Фактично, це місце створене для того, щоб... Тут є така цікава магія. Не телекінез, а... Блін, як же воно правильно називається? Коротше, суть в тому, що можна, типу, як пролетіти коротку дистанцію, використовуючи певне закляття. І ми це закляття використаємо в майбутньому, коли його дістанемо. Зараз впадемо трошки. Окей. Ти не дав мені. Обікрасти тут все. А як він мене реально помітив? Так, я відкривав ту шафу, правильно? І залишилась тільки ця скриня. Чудово. Ну, добре, що вони одразу не б'ють нас по горбу. Це приємно. Хоча я помітив, що ніби вони не такі сильно негативні в плані того, що... Та все, вибач. Все, дивись, я навіть з тобою побалакаю. Окей, немає нам що сказати. Ми в майбутньому, я просто не знаю, в місті поки що немає в кого купити, тому що орка ми просто так не пройдемо. А от туди на другий поверх, там же ж нам розповідав, по-моєму, той же Доновий посіпака про те, що десь тут якийсь саркофаг привезли, і він якийсь важливий, щось таке. Оце Інгвар, до речі, батько отих трьох... хлопців, яких розшукує Тільда, яка працює на отого продавця противного. Угу. І просто сидить, бухає тут. Ну не свиня. Не люблю таких. Тебе дружина там пахає, намагається якусь копійку до копійки звести, а воно сидить тут, бухає. Мордяку треба було ще раз набити. Шкода, що це не можна робити. Вдруге. Окей, пішли по будиночках. Поки тут, поки усі сплять. Шкури теж продамо. Вони не сильно дорогі, але заробити на них можна. Окей. До речі, в Risen не знаю, чи є такий прикол, тому що в готиці там... Ай. Та йолки-палки. В готиці там була така ситуація, що коли ти приходиш, я не пам'ятаю, чи в новий табір, чи щось таке. Ти приходиш в якийсь з таборів, ти обчищаєш там, ну, всіх можливих персонажів, усі скрині, ну, коротше, крадеш все, що тільки можна. І до тебе рано чи пізно підбігає охоронець там, чи якийсь місцевий солдат, і каже: слухай, з твоєю появою у людей почали зникати речі в будинках. Ми, типа, тебе обшукаємо, і там за це можна вигребсти. Я, якщо не помиляюсь, це було саме в готиці. Поп'ємо водички. Можливо, я тут зараз насипаю якоїсь інформації. Я цю всю інформацію приховаю.
і зроблю монтажик. А може і ні. Окей. Так. Зелене. Та йоки-палки. Окей. Ух ти, 3 золотих злитка. Нормально. Що в нас, до речі, по відмичках? А то я так борзо тут гасаю. 4. Окей, це не дуже прикольно. Не критично, ми можемо їх купити зараз всіда. А що в нас по золоту? О, оце вже автозбереження. Чудово. Пішла жара. Ще попродаємо той хламидник, який ми назбирали. І я думаю, що грошей буде вистачати. Тут ми, по-моєму, обнишпорили. Ні, до речі. А тут вроді Белшвур ночує. А поки що він тусується десь тут біля... А ні, не тут. Цікаво, я не пам'ятаю, хто там. Ой. А, ось він тусується. Поки що не будемо звідси забирати. Вони коли тут є, звісно, що вкрасти буде нелогічно. Почитаємо, що тут написано. Можливо, якийсь досвід отримаємо. Є, чудово. Тут, вроді, нічого немає. Ми тоді, коли шукали Коула, то заходили туди. Так. Ніж. Тиць. Окей. О, там ще яблуко. Хочеться пошепки говорити, типу, ну, ми ж ховаємось, щоб нас не помітили. Але вони, на щастя... Друже, а давай ти не будеш тут отак маячити? Він, чи ти мене побачиш? Вроді не бачить, та й добре. Хто? Павел? А тут ще й Кол цей сидить, чи Кол всю ніч в цьому сидить? В тому храмі? Може бути, що він в тому храмі сидить. Тут ще трошки золота. Лопату, до речі, викидати, напевно, точніше продавати не будемо. Якусь залишимо для себе, тому що там далі можна буде, напевне, я не пам'ятаю точно. Кажу, я дуже давно проходив. Можна буде викопувати, типу, як скарби. До речі, зараз у нас достатньо золота. Плюс ми можемо поторгувати з оцим чіпом. А, я знайшов скриню Джека. Окей. Давай ми тобі... Воу. Дворучників. Та всі. Ми дворучником поки що і так не будемо користуватися. У нас... Поки що будемо юзати щит по максимуму. Бачу, він у нас хороший. Ось оце. Шкури забирай. Зуби забирай. Ножика бери. Це залишимо тимчасово. Рецепт це добре. Зілля це добре. Баночки хай ще валяються. Це для болтів. Та поки що нам не треба. Торгуй. Чудово. А ти, шановний, давай мені свою чашу. Окей.
Inquisition and the Dawn's boys would love to get this. Та знаю я. Рекомендує нам не попадатися Дону і Інквізиції на очі. Та, вже були. Окей, відправили його. Ще один спеціаліст у нас сидить у Петті. Поки що. А що це? Чекай, а я тут був? А це другий поверх, а я туди не заходив. А що це, ми проспали такий шанс? Не варто пропускати будиночки. Я не пам'ятаю, чи цей... Ага, тут закрито. Окей. Чи він колись іде спати, чи ні? Чи він постійно тут там маякує? Бармен цей. Джош він, чи як його? Знову ж, це моя пам'ять на імена. Прекрасна. Спеціаліст. Здоров. А, ні. А в тебе не можна купити... Що ти викобилюєшся, шановна? Давай хоча б ще п'ятьорік, так? У нас там... Що у нас там? Чотири. Я думаю, п'ятьорік нам вистачить. За 50 злотих. Нам вистачить на все. Поки що. Та закрий рота. Коли я заходжу в будинок, де на мене дивляться хазяї, я не думаю, що це такий великий кримінал, що варто до мене стартувати. Але це вже нюанси гри. Переживемо. Так, ти, шановний, давай теж мені. І твій брат... Твій брат шукає... Точніше як? Просить зібратися біля точки збору. Мене бісить завдання, яке я взяв по тупості. Ну як? Не варто було брати мені його просто. Це завдання з сідом на то, щоб штормити цього м'ясника. Ну, але вже взяв. Хоча я можу його й не виконувати, але ладно. Окей. Ти не прокинувся, не прокинувся. Ова. О, давай. Не вгадую. Так. Ай. Так, так, так. Окей, а що тут може бути? Та йолки-палки. Так, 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 так. Невже? Та йолки-палки. Так, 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 так. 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 Падла. Так, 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 так. Вправо-вправо. Ух ти, рецепт приготування м'яса. За таким замком? Окей. Головне, що нам морду не набили. Решта нюанси. Оце м'ясо мене манило, поки тут мот усувався. Ми такою ж справою, звісно, що займемося, як тільки зайдемо в інші табори, в болотний той табір до Дона. Звісно, що в храм, коли ми попадемо, а ми рано чи пізно туди попадемо по сюжету. Не пам'ятаю, коли, правда, але попадемо точно. І там теж все почистимо. Заберемо все, що можна. Окей. Гадав. А в мене було завдання? А я не знав.
Може, я... Звісно, я понабирав тут завдання, вже і не пам'ятаю, що куди, коли і за чим. Треба буде поза записом зайти. Так, поза записом треба буде зайти, перечитати завдання, підготовитись до наступного відео. Я вже так робив. Зараз в мене трошки малувато часу, велике навантаження знову на роботі, багато різних справ, і це трошки впливає на мою можливість записувати, але я стараюсь. Батя, я стараюсь. От, я стараюсь, і я виділю час. Перечитаю завдання. Згрупую те, що, куди, коли і за чим ми будемо робити, ми будемо виконувати. І я думаю, що наступне відео буде трошки цікавіше, але все одно я хотів вам продемонструвати, як тут все крадеться, тому що це все одно ігровий процес. А... Ова! Я можу і такі вже взламувати? Ой-ой-ой. Ні. А давай ти покинеш. Я перевірю, що там у нас по... Дев'ять штук. Ага, я ще не всі зламав. Окей. Право. Невже він так само буде? Так? Ні, не так само. Так, так. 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 Так, так. Ай-яй. Так, так. Вправо, вліво, вліво, вправо. Ух ти. Вау, що це за таке зілля. 150 золота. Нормально ти заробляєш, шановний, слухай. От в такі моменти, коли ти заходиш десь із маленької кімнатки і повертаєш голову, а за тобою стоїть персонаж, якого ти обкрадаєш, це дуже стрьомна ситуація. Ми ще йому трави маємо принести. Ну, зараз це трошки проблематично, так як ми не маємо можливості виходити у відкритий простір і там трави збирати в рази легше. Скажімо так. До речі, оцього Леонардо Діхітрелло аж хочеться обікрасти за те, що він мутив справи з Доном. Але з другого боку, ну, то як може так крутиться. Вліво, не вгадав. Право, вліво, право, вліво. Є. Мене завжди, колись, зараз це вже трошки інакше працює, з масштабним засиллям проходжень і тому подібних контент-мейкерів, раніше проходження такої гри, воно читалося на якихось сайтах. І я не впевнений, що мене ніхто не буде ловити за те, що я тут лазю. Справа, вліво, вліво, не вгадав. Право, вліво, право, вліво. І оця романтика читання завдань з сайту, а потім ти повертаєшся в гру і намагаєшся виконати точно так, як вказано в гайді. Ай. Певна ностальгія виникає. Не скажу, що я прям дуже сильно старий, але для свого віку і для свого геймерського досвіду доволі я у віці. Хоча величезну кількість проєктів я пропустив.
Ні. Так, так, так. Ні, не вгадав. Так, так, так. Так. Та йолки-палки. Так, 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 так. А оцю кімнату я вообще не пам'ятаю. Добрий вечір. Я не знаю, чи тут мені варто скрадатись, але на всякий пожарний, я ж кажу, я, мене дуже лякає, коли... Треба ключ якийсь. Мене дуже лякає, коли ти просто собі бігаєш, свої справи робиш, і тут прибігає оцей охоронець за спиною, коли ти цього не очікуєш, і такий... А що ти тут робиш? Я з цього питання дуже лякливий. Так от, повертаючись ще до теми мого ігрового досвіду, я справді пропустив величезну кількість проєктів. І принаймні зараз я трішки маю можливість це надолужувати. Па-па-па-па-па-пам, не вгадав. Так. Ні. Так, так. Не ламай відмички. Окей. Цей замок виявився простішим. Оцей засранець, який власником наковальні є, він зараз, що не помиляюсь, да, ліжко пусте, не спить ніфіга. Його жінка спить? А, не Альваро. А, спить. Він дуже довго стоїть отут і у вікно зирить. І я колись ніяк не міг догнати, чому, типу, я намагаюсь його обікрасти, я ніби ховаюсь, а як він мене бачить? А в нього є скрипт, що, коротше, він реагує на те, що ти тут швендяєш, бо він, типу, тебе бачить. Так, тут, до речі, що буде, якщо я спробую зробити отак? Нічого не буде. Ну і хай. Значить, він сказав, що той посох, коваль, той посох, ми, до речі, це один з останніх будинків, які ми встигаємо ще обчистити, бо вже підходить ранок. Ауч. Так, так, та ні ж. Так, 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 так. Десь той посох має бути тут. Не біжить. Окей. Ау. Так. Так. Вправо. Вліво. Вправо. Блін. Вправо, вліво, вправо, вліво, вліво, вправо. Аж звук пропав. О, є оця штучка. А ще мене завжди напрягало, що він, персонаж, встає, коли треба щось там відкрити, і він такий, типа, краде-краде, а потім такий, хоп, піднявся і пішов. Ой-ой-ой. А, нічого-нічого, нічого, вони вже попрокидались. Здорово. От є отака тема. Давай, я з тобою поторгую. Я щойно тебе обікрав, але ти не заглядай в мій інвентар. Давай, тобі продам оце, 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 оце. Оце. Це також спіхну. Та це, напевно, теж тобі спіхну. Ці поки не знаю, може я все-таки навчуся використовувати. Ух ти, що це за? Плюс 5 сили. Давай,
Продавай мені. Уже. А що, вже ранок? Ну вже виглядає, ніби ранок підходить. Капець як. Да, ранок підходить. Персонажі починають прокидатися. А в нас лишився останній будиночок. Ось цей. А я дуже його хочу обікрасти, тому що цей тіп мені дуже не подобається. Він дуже хамський. Я б сказав, борзий. Ой. Тільда. Не цей. Чи спить? Ти не умнічав. Ми обчистили тебе. Вітаю, вас обікрали. Канделябра. Слухай, ти такий зажиточний чувачок. Ого, аж занадто складний. От він підходить ранок. Ми побіжимо ще до одного. Ні, не побіжимо. Ми спочатку побалакаємо з Ольфом, заберемо чашу. І тоді побіжимо в ще одне місце, дещо перевіримо. Я ж з тобою. А, так. Тоні звалює. Хоча він там сидить на стіні, але. Спасибі. Ну, колись в монастир ми таки сходимо. Знову ж, привичка через деякі RPG-шки, що якщо ти виконав завдання, то все, досвід автоматично приходить, оплата автоматично приходить, і не треба вертатися до твого, ну, роботодавця. Я знаю. Добре. Та йому все одно не подіє. Давай, на тобі 200 золотих, бо тоді я все одно заплатив йому, і я повторюю просто своє попереднє проходження. Окей, а ще скільки буде коштувати? 100 золота, щоб він навчив мене копати руду. Ну, нам вона поки що не треба. Якщо щось, то будемо знати. Значить, ми швиденько біжимо до маяка. Біжимо біля маяка. У Джека купляємо закляття телекінезу. Якщо, наприклад, у вас вже є знання, ви прочитали гайд або вже проходили гру, то, звісно, що його можна розвести, Ольфа. Тобто можна в нього не викупляти інформацію. Якщо ви знаєте, де лежить ця чаша, відповідно, ви просто приходите, торгуєте. Давай. Це вийшло набагато дешевше. Торгуєте з Джеком, заходите сюди, дивитесь, вон де чаша. Як ти її туди закинув, звісно, але закинув. Питання будемо задавати потім. І чикс. І все, ви можете її просто елементарно забрати, продати, прийти сказати Ольфу, типу, все порішено, я все знайшов. І він, типу, а як ти знайшов, я її там сховав, по барабану. Я знайшов, значить все. Зараз він не буде сваритися, я хочу. О, можна зробити 3 зілля ляючі, які нам будуть треба в майбутньому. Поки що нам не треба, ми заряжені. Ага,
Так, чашу я знайшов. Ми біжимо, я щось круги намотую. Не дуже цікавий епізод, як на мене. Але я ще раз повторюся, що я кайфую від цієї гри. Тут просто проводити час доволі так лампово. Незважаючи на всі ті проблеми, які переслідують в процесі запису цього проходження, цього нумограю, нам потрібно навчитися буде в майбутньому. Занадто складний. Погано. Навчитися в майбутньому. Сід, по-моєму, вже не може нас навчити взламувати такі скрині з скарбами. Так, ми біжимо до Караско. Віддаємо йому чаші. І закриваємо наш найболючіший гештальт. Якщо я правильно вимовив гештальт. Караско. Ось ось я знайшов чаші. І так, сувій жесту і мана. Ну, давай хоча б ману, тому що сувій жесту нам не особо пригодиться. Я чомусь вважав, що... Де він, до речі? Швидкість. Потім, я думаю, його купимо, цей сувій. Я чомусь думав спочатку, що я я думав, що тут спрацює цей прикол, про який я говорив, що почали пропадати речі, і він такий, типу... Так, дивися сюди. Сід, я ж у тебе взяв завдання, правильно? Угу, так, у нього все, більше нічого не можна навчитися. Тут є такий прикол. Я не знаю, чи він працює правильно. Коротше, як провалити оце завдання по збиванню грошей з м'ясника. Коли ми приєднаємось до інквізиції, то деякі отсіда чомусь я знаходив мертвим. Ну, коли в тому записі. Дивись тако. Коротше... Ми пропонуємо тобі захист. Давай, напевно, будемо махатися. Things have to get nasty. Ha! Hurt me, he says. Come on. You want to fight? Ауч. Окей. Це теж заберемо. Ти вибач, що я тебе побив. Типу, якщо чесно, без обід. Просто хотів виконати завдання, нам потрібен досвід. Я все одно провалив квест. Ну і нехай. Він відмовився платити, але це не страшно. Так, сід. А, все? Типу, провалив і все?
Ну і нехай. Нехай. Мені здається, до речі, що те, що я обчистив цього м'ясника, це до того, що колись цей Джош, бармен, отак як з маяком Джека, надав би мені інформацію, що, наприклад, в м'ясника є там якісь хороші запаси, піди його і обкради. Ну, таке. Що тут у нас зараз буде? Я, по-моєму, все зробив. А, Ольф. Голова дірка. Ідемо, відпустимо Ольфа. Виконаємо то завдання. І закінчимо сьогоднішній епізод тим, що офіційно вступимо в інквізицію. Про цих шукачів скарбів. Коротше, я порішав з Караско, і чаші повернулися на місце. Все, це завдання ми виконали, поки він там потихеньку шновигає, Андові. Зараз ми з ним швиденько перекинемось парочкою слів. Це, до речі, посох. Він нам, по факту, не сильно то й треба, хоча так він непоганий. Ольф, все, тебе відпускають. Say I'm sad to be leaving this dingy hole. One hole to another, though. How do we get out of this town? I'll go down to the harbor quay and find my brothers. Once you can get us out of town, come and find us. But make sure the way is really clear, okay? We're not too fond of being led into traps. Catch you later. Okay. З цим ми решили питання. Walter. Ага, це я пам'ятаю. Дивись, на рахунок інформації. А що ти мені можеш сказати? У нас там баблища. Окей, ця інформація була абсолютно безполезна. Марсело. Ага, та. Про Василя здати завдання. Уізель, господи. Що тепер? Чисто теоретично обкрадати кожен будинок було не обов'язковим. Тобто 150 золота нам дають за те, що вигнали Тоні, 150 за те, що Уізеля вигнали, і от там, а 200 можна нашкрябати. Але ну, це ж все-таки гра, ми повинні користуватися всіма наданими нам ресурсами. Окей. Біжимо до Карлоса. Вступаємо в інквізицію гонорово. І будемо закінчувати епізодик. Карлос. Він вже про нас багато чого чув, але хоче почути, що ми йому якісь відзвітуємо. Дивись, я повернув три чаші для Караско. Shall be processed and sent to the monastery. Well done. Here is your reward. Давай про послідовників Дона. Люкор нам, Люкор його звати, намагався торгувати артефактами через місто. Тягати артефакти з міста.
these people see we have to work together to survive. It was a pity there was a need for this, but that doesn't stop it being a job well done. Окей. About the Don's followers. Візель мутив травичку. The Brugelweed trade in the merchant district and through the town. I've put a stop to that. That man was extremely brazen. It is a good thing to be rid of him. Here is your reward. Ну і от, повертаючись до теми, що нам не обов'язково було обкрадати все місто. Це можна було прийти і здати, по-моєму, по одному завданню і все-таки заробити тих 200 золотих. Тоні намагався залізти в будинок Дона. Так, а скажи, будь ласка, що інквізитор забув в місті, на острові? Maybe the temples that rose from the earth here hold secrets that can help us understand what is happening. To that end, we gather everything we find in the ruins. We must hope the ancient temples here hold secrets of the past that can help us build a future. Окей. Вони втратили зв'язок з великою землею, тобто це невеликий острів, а десь є великий материк. І, відповідно, інквізитор намагається знайти якісь артефакти, які допоможуть йому відновити зв'язок і, в принципі, розібрати, що тут відбувається. А на що ви тоді людей закрили в місті як в'язнів? Have you been beyond the walls here? Seen the bandits, the creatures that roam this island? How many of the farmers and shopkeepers here could defend themselves against them? Do you know how many have died foolishly grubbing for gold and paying for it with their lives? Everyone who is safely within the walls of this town should be glad. We are protecting them, seeing to their needs. Only criminals are held prisoner. I see. Ну таке собі. Ми їх захищаємо, там багато небезпек, це все, звісно, круто, але економіка ні чорта не працює. І закрити на певний період, так, нам дуже це знайомо. Ковід і тому подібні приколи. Але, типу, ну такий собі варіант. Добре, ми зачистили вулиці від людей Дона, тут тепер має бути безпечніше. Yes, we certainly have less to deal with now, and weakening the Don strengthens us. It is only a question of time until the Don finally abandons his plans altogether. Now it is time that we dealt with the artifact smuggling. I must know how the artifacts are leaving the town without being found. Окей. Карлос тепер хоче дізнатися, як артефакти покидають місто. Але Люкора ми вигнали, і він кудись звалив і пропав. І з ким мені тепер балакати? Окей. Добре, я зупиню. If you were to find proof of who is, we could finally arrest the smugglers. Він нас наводить на бордель. Що в нього є слухи, що через бордель якось йде контрабанда. Окей. Місто вільне від людей Дона, повторюємо це. А, і... Every one of the Don's men gone from the streets. This town and the order owe you a debt. All that is missing is the leader of this gang. If you were to see to it that Scordo disappeared, that would be an immeasurable service to the people of this island. Окей. Фактично, ми вступили в інквізицію. Я чекав більш такої, як би то сказати, церемонії, що нам дадуть якісь обладунки, якісь такі приколясики. На жаль, нас обділили такими подаруночками. А тільки нагрозили новим завданням. І нове завдання у нас розібратися, як зникають... Це хто там? Ага. І як зникають артефакти з міста. І ці артефакти зникають через бордель. Окей. А так само десь має бути цей Скордо. Де він ховається? Бог його знає. Зараз тоді я біжу до борделю.
Ондо, братки тусуються. Ну що, на сьогодні все. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. Сподіваюсь, у вас все добре. Нагадую, як завжди, підтримуйте ЗСУ, це дуже важливо. Нас чекають дуже важкі часи. Сподіваюся, що мої відео якимось чином хоча б трошки допоможуть вам з цими часами впоратись. Підтримуйте ЗСУ хоча б якось мінімально, як тільки можете, гривнею, двома, але намагайтесь підтримувати збори всі, які бачите. Це дуже важливо. Бережіть себе. З вами був Тодарім. Слава Україні!